відкритий благодійний проєкт, присвячений Небесній Сотні, а також загиблим воїнам АТО. Перша половина була дитячий захід, це виготовлення ангела-охоронця, а також розмови про героїв, розмови про життя і смерть, розмови про будення. Ці ангели, діти, деякі, які зробили для себе, забирають собі, а волонтери віддають мамочкам разом мамочкам погиблих атошників квіти разом з цими ангелами. І написання листа на небо. Це те, що ми не встигли сказати. Діти писали своєму татові чи братові, чи жінки писали своєму чоловікові, просто другу, просто воїну, просто ангелу, просто Богу. І відправляли на небо за допомогою гелієвих кульок, летіли наші листи для того, щоб були прочитані душами, які вже не з нами. Ми робимо техніки вибійки, це майстер-клас виготовлення хустини. Також хустина має таке значення оберега, це буде для матерів, для дружин наших героїв. З картоплі роблять штампи, ми вибиваємо, робимо українські орнаменти, волинські, поліські орнаменти, виготовляємо хустину. Об'єднатися для того, щоб разом згадати, разом пережити і разом зустріти завтрашній день з думками, як це має бути.